Це десь сталося около 18 години. Ми були вдома і почули гул сильний такий. І щось почало воно сипатися, таке, щоб воно, ну, думали, якісь, як камінці сипляться. А потім виглянули, нічого немає. Потім почали стріляти. Ну і в общем, отак, і так цілу ніч було. Зрив страшний, дом зашатав.